день, шановні знавці, мене звати Кобиль Христя. Я отримала для вас відеозапитання від жительки Гусульщини Василини Трембіти, яка зараз з нами вийде на прямий зв'язок. Василино? Га? Василино? Шо-шо? А, в ефірі, все, добре. Добрий день, 11 школа, добрий день, шановні знавці. Мене звати Василина Трембіта. І нині я вам забагла задати вам таке запитання. Логотип цієї відомої всесвітньої компанії можна назвати таким одним українським жартом. Як не з'їм, то понад кушую. Про яку компанію йде мова? Що? То, що їм треба правильно відповідь казати. Вони все самі не догадають? Ну добре. Отож, шановні знавці, не буду вас затримувала, не буду доповідала історії, хоча можу, але правильна відповідь то є компанія Apple. Добре, дякуємо Василині Трембіті за запитання. А на зв'язку з вами була Василина Трембіта і я, Кобель Христя. Все, бажаю перемогти найрозумнішим і найсильнішим.